Що вибрати для свого бізнесу у 2023 році – ФОПа чи ТОВКу? У відео роблю детальне порівняння, керуючись юридичною стороною цього питання. Тобто говоримо про податки, договори, власність бізнесу, а також відповідальність, яку несе бізнес внаслідок якихось порушень. Додивляйтесь до кінця, щоб точно розібратися зі всіма нюансами, а в кінці ролика підготував для вас детальний розрахунок інтернет-магазину на ТОВці та ФОПі, а також детальний розрахунок компанії, яка надає послуги на ТОВці та на ФОПі. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із 8 професіоналів надає юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Хочете отримувати безкоштовні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Коли ви створюєте бізнес, у вас є 4 юридичні елементи ведення бізнесу. Податки, власність цього бізнесу, договори та відповідальність за наслідки ведення цього бізнесу. Якраз в призмі цих 4 речей ми будемо і порівнювати ТОВ з ФОПом. Тому, відповідно, почнемо з першого – з податків. Українська податкова система побудована таким чином, що податки, які ви будете платити, залежать від 2 речей. По-перше, чи у вас ТОВ, чи у вас ФОП, а по-друге, яка система оподаткування обрана вами при реєстрації або при здійсненні бізнесу. Принциповою різницею між ФОПом та ТОВ є те, що ТОВ має так звану подвійну систему оподаткування, а ФОП не має подвійної системи оподаткування, зараз поясню деталі. Коли ви отримали прибуток на ТОВці, то це прибуток ТОВки, і ТОВка платить з нього податок. Просто зняти ці кошти ви не можете. Відповідно, вам ще потрібно ці кошти виводити і платити додатковий податок за вивід коштів, зазвичай це податок на дивіденди. Якщо ви ФОП, ви прибуток отримали, заплатили податок як ФОП, і зразу ці гроші або можете витрачати, де хочете, або просто знімати в готівку. Також податок залежить від того, яку систему оподаткування ви обрали. В ТОВок це буде одні системи оподаткування, в ФОПа це буде інші системи оподаткування. На екрані ви бачите ті системи оподаткування, які може обрати ТОВ і які може обрати ФОП. Якщо ми говоримо про ТОВку, то вона може обрати загальну систему оподаткування, діє сіті для IT-бізнесу та спрощену систему оподаткування тільки 3-ю та 4-ту групу. ФОП не може обрати DSCT, але може обрати загальну систему оподаткування, спрощену систему оподаткування всі групи, першу, другу, третю, четверту і, в принципі, все. Якщо дуже-дуже грубо підбити, то насправді в кінці кінців ТОВка завжди дорожча, ніж ФОП, але, звичайно, вона має певні особливості і детальні розрахунки, як я казав, будуть вже в кінці відео, а зараз якраз про ці особливості. Обговоримо договори. Якщо подивитися в глобальному, то, в принципі, і ТОВ, і ФОП може підписувати договори, і різниці тут ніякої немає. Але якщо вглибитися в деталі, то все ж таки різниці будуть. Давайте так. Фундаментально ФОП і ТОВ може підписувати однакові договори з клієнтами, з постачальниками, з підрядниками, з працівниками, в принципі, з будь-ким, і ТОВ, і ФОП підписують договори однаково. Але якраз різниця, як ви підписуєте ці договори. На екрані ви бачите, як прописується ТОВка в договорі, а як прописується ФОП у договорі. ТОВка прописується назва бізнесу, прописується керівник, який діє від того бізнесу, і таким чином відповідальність несе саме товариство по виконанні цього договору. ФОП прописує просто, що він ФОП, прізвище, ім'я по батькові, сам особисто. Це, звичайно, тягне не тільки візуальну зміну сприйняття, а тягне і юридичну зміну. Якщо ви, наприклад, договір по тій чи іншій причині не виконуєте, то ФОП відповідає всім своїм особистим майном, ТОВ відповідає тільки тим, що є в бізнесі, не особистим майном власників. Але про відповідальність ще знову ж таки буде далі у відео. Крім того, з психологічної точки зору це теж насправді має значення. Навіть порівняйте самого себе. Деколи, коли підписує договір компанія, це виглядає більш солідно, ніж це робить ФОП. Крім того, якщо у вас замовник іноземець, то вони взагалі деколи з ФОПами відмовляються підписувати договори. І має бути тільки компанія. До речі, навіть часто я зустрічаю і у своїх клієнтів таку ситуацію, що вони переростають з ФОПа в ТОВку, і основним аргументом є те, що деякі їхні клієнти не хочуть співпрацювати з ФОПом. І це стає таким певним тригером, щоб перерости з ТОВа в ФОПку і, відповідно, старатися масштабувати свій бізнес. До речі, якщо ми говоримо про довіру, міжнародне ім'я, мережу партнерів, то це про франшизу. Якщо ви розглядаєте питання, а який бізнес відкрити, то ви можете отримати франшизу супермаркету Spar із міжнародним ім'ям. Таким чином ви будете працювати під міжнародним брендом у найбільш антикризовому бізнесі. Посилання на деталі по франшизі Spar залишу в описі під відео, щоб ви змогли ознайомитись. Вони зразу дають вам всі готові налагоджені процеси, тільки беріть їх і працюйте. Кожен бізнес має свої активи і свою власність. В когось це склад і товар, а в когось це інтелектуальна власність, наприклад, програма,
код на програму, музика, книги і інша інтелектуальна власність, наприклад, бренд. Всі ці речі, звичайно, можна реєструвати, патентувати, отримувати торгову марку і таким чином отримати право власності на ці активи. До речі, якщо ви знову ж таки отримуєте франшизу супермаркета Spar, ви її можете записати як і на свого ФОПа, так і на своє товариство і, відповідно, мати право користуватися міжнародним брендом Spar. Хочу закцентувати увагу, що ФОП сам по собі, він не може бути власником ні майна, ні інтелектуальної власності. Оскільки він не є суб'єктом права власності, це є лише ваш податковий статус як фізичної особи, а самі активи завжди записуються на фізичну особу. Тобто, якщо ви підписали договір оренди, купили майно, отримали якусь інтелектуальну власність, то завжди ви стаєте власником як приватна фізична особа, а не ФОП. Ім'я буде писати саме ваше. У ТОВ все працює трішки по-інакшому. Так, ви можете бути власником ТОВки. Ця ТОВка, відповідно, отримує на себе якесь майно. Якраз це майно формує її так звані виробничі потужності, тобто ті ресурси, завдяки якому вона може продавати товари чи надавати послуги, і власником цього майна стає безпосередньо ТОВка. А ви стаєте посередником цього майна через власність ТОВкою. Тобто, знову ж таки, візуально конструкція виглядає так, як ви бачите це на екрані. Ви власник ТОВки, ТОВка – власник майна, і таким чином вибудовується оця ціла цепочка. У свідоцтві про право власності буде записаний власник не ви, як власник компанії, а буде записано власником ваша ТОВка, а ви вже володієте ТОВкою. До речі, це теж можна також і трішки ускладнити, так як ви бачите на екрані. Ви можете бути безпосередньо не зразу власником ТОВки, а ви можете зареєструвати бізнес за кордоном, бути власником цього бізнесу за кордоном, і бізнес за кордоном буде власником української ТОВки. Це може бути зроблено, наприклад, для диверсифікації ризиків. Більше того, ваша закордонна компанія може бути власником і багатьох компаній, і таким чином у вас буде цілий холдинг активів в різних країнах. Ви будете мати, наприклад, основну компанію, яка має всі права власності на себе всіх інших компаній, так як ви це бачите на екрані. Ну і, до речі, в чому взагалі сенс ТОВки? В тому, що ви можете легко ділити частки в цій ТОВці. Якщо ви залучаєте інвесторів чи партнерів, ви можете дати їм якийсь відсоток, називаємо це так, акцій, тобто частки в статутному капіталі. І, наприклад, інвестор дає вам гроші, за це отримує 10% в бізнесі. Це можна зафіксувати юридично, і з партнерами навіть можна підписувати корпоративний договір стосовно того, а як ви будете управляти цим бізнесом. Так само, якщо ви робите бізнес з партнером, можна зразу зробити 50 на 50 і юридично це зафіксувати, чи там 30 на 70. Ці частки ви вибираєте повністю самостійно, і юридично це можна зафіксувати в ТОВці. В ФОПі цього робити не можна. Звичайно, важливим є питанням відповідальності власника бізнесу. Ми всі добре, прекрасно розуміємо, що або законодавство трошки погано прописане, або державні органи деколи люблять зловживати своїми правами, і досить часто доводиться відповідати за свою діяльність і платити якісь штрафи. Це, на жаль, наша поточна реальність. Але давайте простими словами, а що буде, якщо у вас буде такий штраф, який буде непідйомний ні для вас, ні для вашого бізнесу. Згідно статті 52 Цивільного кодексу України, ФОП, фізична особа-підприємець, несе відповідальність всім своїм особистим майном, квартирою, депозитом, автомобілем тощо. І більше того, навіть несе відповідальність майном подружжя, тобто навіть частково ваша дружина чи ваш чоловік теж буде нести відповідальність за ваші борги. У юридичної особи система побудована трішки інакше і в певній мірі, звичайно, що вона більш приваблива через саму конструкцію. Юридична особа не може працювати напряму на майні власника. Власник має передати це майно юридичній особі в оренду, в користування, чи внести в статутний капітал, чи просто продати це майно юридичній особі. Таким чином юридична особа буде мати це майно і буде на основі нього працювати. І, як бачите на екрані, таким чином в ТОВці утворюється потужність, на основі якої вона працює і надає товари чи послуги, а, власне, ви, як власник ТОВки, володієте ТОВкою, яка володіє цим майном. І в статті 3 закону про товариство з обмеженою відповідальністю вказано, що, відповідно, власники бізнесу несуть лише відповідальність в межах вкладу в цей бізнес, а ТОВка не несе відповідальність за якісь ризики та проблеми власників. Тобто, це означає, якщо щось сталося з ТОВкою, ви, як власник, продовжуєте далі жити, працювати, у вас немає арештів і, в принципі, відповідаєте тільки в межах того, що вклали в бізнес, а якщо у вас щось, як власника, сталося, то ваш бізнес не зупиняється, а окремо працює і продовжує працювати. Ну що ж, як і обіцяв, тепер ми дійшли до таблиць детальних розрахунків, а скільки ж коштує вести бізнес в Україні. Я спочатку вирішив спитати чат GPT, а який він нам дасть розрахунок і що
що він думає по цьому питанні. Він порахував, що ми маємо зареєструвати бізнес, ціни не зовсім реальні на реєстрацію, але тим не менше, маємо оренду, маємо витрати на податки, на працівників, на комуналку, і таким чином ми маємо загальні якісь структури, які ми будемо тратити на ведення нашого бізнесу, без детальних цифр. Давайте будемо вникати в ці деталі, а що ж ми потратимо на податки. Зараз на екрані ви бачите порівняння ТОВКи і ФОПа. ТОВКа на загальній системі оподаткування може компенсувати собі ПДВ, а ФОП взагалі працює без ПДВ. Оборот в нас 4 мільйони гривень, і витрати на товар становлять приблизно 75% від обороту. Саме це я задавав у цьому розрахунку. Після всіх наших витрат, в тому числі на працівників, на бухгалтерів, ТОВКа в основному собі зможе залишити біля 240 тисяч гривень чистого прибутку. Це ми вже прям заплатили податок на дивіденди, податок на прибутки, ПДВ і тому подібні речі. Причому зверну увагу, що ПДВ ми враховували таким чином, що товар закуповуємо з ПДВ, а отже можемо собі це ПДВ компенсувати, і в нас суцільних витрат по втраті ПДВ немає. Якщо би це був ФОП, то він би працював без ПДВ, відповідно трошки би зекономив на податках, і чистими він би отримав біля 320 тисяч гривень. Знову ж таки, ТОВКа може нічого не змінювати, на собі зразу масштабувати більші обороти, і відповідно, коли будуть більші обороти, не треба нічого придумувати, це зразу можна на цій же ТОВці робити. Крім того, ви не несете особисту відповідальність за здійснення такого бізнесу, а несете лише в межах майна ТОВКи, і це, звичайно, що плюс. У ФОПі у вас менші податки, але ви несете відповідальність всім своїм майном, і масштабуватися важко. Досить часто просто використовують багато ФОПів у своїй структурі. Тепер переходимо до послуг і будемо це порівнювати на загальній системі оподаткування і спрощеній системі оподаткування. В нас умова, що 6 мільйонів обороту за рік і 60% витрат – це на персонал, на працівників. Знову ж таки, в нас тут, як ви бачите, ПДВ з'їдає всю малину, тому що якщо нічого не хімічити і не оптимізувати, то ПДВ на послугах майже неможливо компенсувати. При обороті 6 мільйонів за рік, при витратах 60% на персонал, і якщо заплатити ПДВ, то чистими після всіх податків в нас біля 200 з чимось тисяч на руки залишиться власнику, що зовсім мало. Якщо ми візьмемо спрощену систему оподаткування, зокрема я взяв ФОП на третій групі 5%, то залишиться аж біля 1,5 мільйона гривень, що значно більше. Ну, заради справедливості, тут можна було і ТОВКу взяти на спрощеній системі оподаткування, тоді би залишилось десь, напевно, 1,2 мільйона, 1,3 мільйона після того, коли ми б заплатили всі податки, але моя задача була показати основну концепцію і продемонструвати, що в основному для послуг працювати з ПДВ невигідно. З ПДВ вигідно працювати тільки тоді, коли ви будете впевнені, що шляхом закупки товарів чи послуг з ПДВ ви собі це ПДВ зможете компенсувати і не будете робити на нього великі витрати. Також хочу відмітити, що якщо б у вас був IT-бізнес, ви б змогли взяти DSCT. Це теж би було трішки інші цифри і вам би було б вигідніше працювати. Але в цілому загальна система оподаткування для послуг не дуже вигідна. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам зразу переходити на моє наступне відео, де я надав ще більше детальних розрахунків та калькуляцій стосовно витрат на ведення бізнесу. Переходьте на нього, там багато цікавого. Побачимось в наступному ролику.